Сьогодні я знаходжусь, ми доїхали до надзвичайної місцини під Києвом. Це ферма по вирощуванню равликів. І ось така вона ферма, дуже велика, бачите. Це все там у піддонах равлики живуть. Компанія «Агроравлик». Так от найбільша проблема у вирощуванні равликів, знаєте, в чому полягає? В тому, що вони тікають. І те, що вони тікають, це насправді так. Ось якщо побачите такі сітки, тут затримуються равлики. От. Так що, якщо хочете провести свій вільний час в компанії гучної дискотеки із равликами, будь ласка, можете приїжджати. Це дуже цікаво і навіть дуже смачно. Если вам наскучили будни ваши, вы можете вполне приехать на такую замечательную дискотеку улиток. Здесь улитки сушатся. Ну как сушатся? Подсыхают. Готовятся к вывозу на экспорт. Диспансерно, оказывается.